Літо для першого екіпажу курсантів, а саме так називають своїх учнів у школі астронавтики, було насиченим і дуже пізнавальним. Восьмеро старшокласників поринули у цікаву пригоду з пізнанням Всесвіту, природних явищ на планеті Земля, космічних технологій. Їх наставниками на цьому шляху стали Вікторія Видиш та Іван Ткаченко. Цим двом ентузіастам вдалося настільки зацікавити підлітків, що вони свої літні канікули провели на тематичних заняттях та екскурсіях. Ми стараємося в нашій школі астронавти, щоб у нас заняття проходили завжди нестандартно. Ми завжди використовуємо тимбілдингові вправи для здруження, тобто для здруження команди. Завжди працюємо в такому вільному форматі, дискусійному, у вигляді тренінгів, тому що тільки так можна здружити діток, показати їм, що ми зацікавлені в тому, щоб вони отримали якомога більше цікавих та корисних знань. Взагалі космічна та аерокосмічна галузь – це галузь майбутнього. Тому що в подальшому в світі йде тенденція до зростання професій космічних. І таким чином ми хотіли би дати нашим дітям старт, запалити їх в цьому напряму. І ми бачимо, що в нас це вдалося. Ціле літо ми займалися. І таким чином у нас діти просто от горять, живуть. Кожного дня у нас є, ось, наприклад, сторінка в Інстаграмі. У нас є наша сторінка в Фейсбуці. У нас є в Телеграмі наш чат. Ми там обмінюємося, спілкуємося. Дуже часто приходить багато різних фотографій. Від дітей. Або літаків, або діти фотографують метеорити, або діти самостійно спостерігають, або от вони фотографують місяць. Ми, до речі, на стадіоні «Локомотив» от з Іваном організували діток, вони всі приїхали, і таким чином ми спостерігали за допомогою телескопа на місяць, побачили місячні моря, місячні кратери. Це було дуже цікаво. Також багато жителів району, коли побачили, що ми це робимо, ввечері, вночі, вони не могли повірити, що тут дійсно проходять заняття, а не щось таке, якісь там просто вільні. Так, асоціальні, якісь ігри, можливо, вони так подумали. Прямо отак школа астронавта, виїзне таке заняття в нас було ввечері, в 9 часов вечора, через те, що в день же ж місяця не видно. І також доєдналися до нас жителі мікрорайону, це було надзвичайно цікаво для них. Також дуже часто, от літом ми проводили заняття на свіжому повітрі, у центральному парку, на природі. Там обговорювали різні теми космічні, презентації різні, в нас заняття відбувалися в різних форматах. 100% це було живо, 100% це було цікаво, 100% усі діти були задіяні. Так як у нас команда не дуже велика, то у нас приділяється увага абсолютно кожному. Абсолютно враховується побажання кожного щодо того, що ми будемо робити там на наступному занятті, які, можливо, ви б хотіли дізнатися там цікаві знання на наступний раз, в якому напряму ми будемо працювати на наступний раз, щоб їм дійсно це було цікаво, а не просто так сухі лекції і все. Організаторам школи астронавтики було дуже важливо, що вони побачили зацікавленість підлітків. Діти не спізнились і не пропустили жодного із занять. Адже самі зізнаються, тут дуже цікаво і звичайні знання підкріплюються практикою. Я просто була схиблена на космосі і знайшла в школі вчителя на столі листівку. І так все і почалося. Завдяки цій школі ми провели яскраве та цікаве літо, відвідали багато цікавих місць України. Сама космічна тематика. Я в дитинстві, коли в селі, я завжди спав в кузові газелі і половину ночі дивився на зорі. Мене дуже цікавило, що там, чи є позакосмічне життя. Ще школа астронавтів дала мені приближене розуміння, що там і як там. Дізнався багато нового, було дуже цікаво в музеї в Житомирі, в космонавтики. Там показали і космічні апарати, і самі, наприклад, космічні каміння з місяця. Я ні разу не пожаліла, що потрапила в школу астронавтики. Тут я познайомилася зі своїми новими вже друзями. Я розповідаю своїй родині, своїм друзям про пригоди, подорожі в школі астронавтики. У нас незвичайні уроки
як в школі, там, де є вчитель та учень, там, де є парти, а тут вільний, можна сказати, проводимо час навіть не за так, як за навчаннями, а вільним, обговорюємо щось. Хтось щось цікаве розповідає, цікаві тести. Ну, геть не шкільна атмосфера, а атмосфера якогось дружнього колективу, колективу однодумців. А плив я сюди по совіту, ну, совіту мого друга. Він мені таки сказав, ну, під час уроку, Саня, дивись, мені ось мама кинула анкету, хоч можемо піти. Я подумав, ну а чому він ні? Спочатку я почала анкету, мене це дуже сильно зацікавило, тому що це екскурсії, це математика, фізика, ти багато чого нового дізнаєшся. І з космосом, ну, мені подобався космос взагалі з дитинства. Я повністю ішов з дідом своїм після тренування, я любив дивитися на небо. Як оці зорі були. Якщо чесно, в школі якось об'ясняють, що хочеться прямо, ну, спати. А коли я прийшов в школу астронавтів, я думав, що так же само буде. Ну, взагалі не так. Тут якось, ну, об'ясняють так, що ти розумієш це і тобі це цікаво. В звичній школі теж є заняття з фізики чи математики, а тут вони більш поглиблюються. На практичних прикладах показують взаємозв'язок явищ і взаємозалежність та вплив процесів у космосі і на Землі. Це збільшує цікавість молоді до вивчення точних наук. І наразі є досить поширена тенденція до занять в форматі STEM-освіти – поєднання науки, технології, інженерії і математики. Ми також, крім того, що постійно там говоримо, якісь інтерактивні вправи робимо. Ми ще розв'язуємо компетентні задачі, які стосуються фізичних та космічних астронавтичних знань. От, наприклад, скільки там триває там день на місяці, так ми можемо розраховувати, скільки буде летіти астероїд від нас, якщо він там вилетить із якоїсь галактики, коли він буде долітати до Землі, яка буде траєкторія його польоту, чи може він впасти на Землю, чи не може він впасти на Землю, тому що дуже часто там в інтернеті можуть бути різні фейкові от інформації, ну, інформаційні повідомлення, і щоб діти могли самі його перевірити, то ми от такі задачки розв'язуємо. Тому, якщо, можливо, хтось горить космосом, якщо, можливо, хтось хоче мандрувати з нами до цікавої країни знань космічної, то ми запрошуємо до себе в другий екіпаж школи астронавта. Ми будемо дуже раді, якщо до нас будуть ще приєднуватися однодумці, тому що в нас дійсно цікаво, весело, захоплююче. І девіз нашої школи – це «Per aspera ad astra», це значить «крізь труднощі до зірок». Літні заняття у школі астронавтики, зізнаються юні курсанти, їх спонукають і до усвідомлених роздумів про майбутню професію. Спочатку я вважала, що це дуже непоганий час провести своє літо, тому що літом в мене дуже багато часу вільного. Але зараз я вирішила, навіть якщо не буду працювати по космічній професії, це емоції, емоції, які залишаться на все життя і надалі. Також це я вважаю, що і в майбутньому навіть в любій професії це якось може якось допомогти. Туди більше чого дізнався від космосу, багато чого нового, і я вирішив для себе, що, ну, що стану пілотом. Взагалі стану пілотом. Чому? Коли я був на екскурсії в Києві, я коли сів за літак, я відчув необично. І, знаєте, це сидиш за рулем, от якось чувствуєш себе прям уверено. Но тим часом ти розумієш, що ти маєш відповідати за багато кількість людей. Бо якщо щось станеться, то все, більше шансу друга не буде. Навчатись треба на 100% гарно. Так. Ну, я обрала собі майбутню сферу діяльності – це авіація. На Ясла-фест, коли ми були, в мене була можливість випробувати себе в ролі пілота. Емоції просто були божевільні. Коли я сіла за крісло, я відчула себе щасливою людиною. Коли літак почав злітати, в мене пробігли мурашки по тілу. Просто радість, восторг мене переповняли. За такі емоції та нові знання ці юні астронавти дякують ідейному натхненнику створення такої школи – Івану Ткаченку. Після однієї з невдалих спроб згуртувати дорослих людей на цікавий проект, пов'язаний з дослідженням космосу, він зрозумів, що треба готувати молодь на подібні проекти ще зі школи. Було не відразу, звичайно. В 2019 році, я почав цікавитися фактами різними про космос і актуальними подіями, які зараз трапляються в інформаційному просторі. І вийшов на таке собі марсове товариство, яке є в Сполучених Штатах, і вони оголосили конкурс на проєкт поселення на Марсі.
Цей конкурс був на протязі року, і я намагався зібрати таку команду. Це було незалежно від віку, раси, національності, місця проживання. Тобто це такий віртуальний конкурс, але з реальним призом там, $10 000. Я зібрав команду, але вони не всі дійшли до кінця. Тобто я зрозумів в кінці 2020 року, що якщо людина цим не горить, не живе, не переймається, ну, тобто це дуже важко втримати цю команду. І ми з моїми однодумцями в Києві, з якими я вчився в аспірантурі в інституті, вирішили створити таку громадську організацію і дати змогу молодим людям реалізувати себе в цьому напрямку. Тобто, щоб вони мали право це об'єднуватися, займатися, здійснювати, але допомогти їм обрати правильний шлях, обрати якусь інженерну спеціальність, цікаву, актуальну, популярну, і щоб вони могли себе реалізувати, свій потенціал. І ми створили громадську організацію «Академія Сфера», яка би направляла молодих людей в цьому напрямку. Ну, таким чином виникла ідея. А вже реалізували, зареєстрували ми громадську організацію 12 квітня, це ще більше підштовхнуло, це було 60 років, як перша людина полетіла в космос, і вже в травні ми оголосили набір в школу, і в червні вже 8 здається, молодих людей до нас прийшли, приєдналися. Іван Ткаченко, як ніхто, радіє з того, що школа астронавтики відбулась і вона потрібна. Він щиро радіє вогнику у очах дітей, яких вдалося запалити космічною тематикою. За бажанням, їх юні курсанти можуть отримати і більш ґрунтовну аерокосмічну підготовку. Ми стараємося зробити дуже цікаві і лекції, і презентації, інформаційно заохотити їх. Також у нас було, можна так сказати, якби підсумок кожного місяця ми робили експедиції, так сказати. Значить, це були ми з космічний музей в Житомирі. Там бачили діти справжні моделі космічних кораблів. Ми були в музеї авіації. Вони могли бути штурманами літака. Ми були в Дніпрі в аерокосмічному центрі навчання Макаром. Там вони були, бачили найбільший спутник, який розробили українські інженери. Бачили страшні військові ракети і як їх виготовляють, що вони складаються. Ми були в Запоріжжі на заводі «Мотор Січ». Була ще космічна подорож планетарії в Дніпрі і в Києві. Так, ми здійснили міжгалактичну подорож планетарії. Таким чином ми стараємося, щоб в нас були нестандартні заняття. Але ж без практичних занять в нас теж не приходить. Зараз в колаборації з Центром аерокосмічної навчання молоді, підготовки молоді, значить, всі студенти проходять тестування і вони будуть проходити 2 роки підготовки по аерокосмічній тематиці, заочно навчатися в цьому центрі. Це ваші діти? Да. Ми, все просто, якщо вони не можуть вдома там з чимось справитись, батьки їм не можуть допомогти, ми з Вікторією їм беремося вирішити, які задачі там будуть і так далі. Так, чому слід займатися космонавтикою? От до чого якби ми хочемо підвести, і так я от нашим курсантам розповідаю. Тому що дуже багато винаходів, які спочатку були космічними, проривними, дуже дороговартісними, ми зараз користуємося в звичайному побуті. Ви всі, мабуть, користуєтесь скотчем, або застібками, липучками, або блискавками. І це все космічні технології. І навіть від таких простих до сонячних панелей, які зараз вже доступні всім, дуже складних композитних синтетичних матеріалів, які теплостійкі, дуже легкі сплави і тому подібне. Це все зараз має застосування у нашому звичайному повсякденному житті. Тому кожен із них може себе реалізувати якнайширше, якщо буде займатися космічними справами. Якщо ці розповіді і враження вас зацікавили і мотивували більше дізнатися про космос, вас теж радо чекають у школі астронавтики. Наразі якраз набирають другий екіпаж курсантів.